хворих до лікарень доставлятимуть швидше. Питань з ліками та обладнанням не виникатиме взагалі. Наразі у регіонах лише затверджують плани, а хворі чекають обіцяного. Основним питанням наразі залишається оновлення автопарку. Кількість машин швидкої має не зменшитися, а збільшитися в рази та розумно розташуватися на території. Також потрібно закцентувати увагу на правильному розвитку інфраструктури. Це завдання можна вирішити, реформуючи відразу систему первинної допомоги. Обмін досвідом по найбільш ефективному використанню саме організаційного ресурсу. Вміння так організувати розташування бригад і контроль за їх роботою, а також заохочення, мотивація цих бригад, які дозволять суттєво змінити ситуацію на краще. Пілотним проєктом спровадження екстреної медичної допомоги став Дніпропетровськ. Там передусім централізували фінансування з місцевих бюджетів на область. Таким чином зникла потреба прив'язуватися до території. Відтепер на виклики їде та швидка, що неподалік хворого. Усі автообладнані GPS-навігаторами. Контролюють рух автівок диспетчери, які передають водіям інформацію про виклики. Щодо якості медичної допомоги, то торік збільшено фінансування на медикаменти на один виклик швидкої більш ніж у 8 разів. Завдяки вжитим заходам в Дніпропетровській області вже забезпечується приїзд швидкої до пацієнта за 10 хвилин в містах в 92,7% випадків. Закон ухвалили півроку тому, а пілотні програми, що були впроваджені в життя, не базувалися на нормативних документах. За словами міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової, це був вдалий експеримент, адже все було сконцентровано в одних руках. А МОЗ за цей час працювало над нормативною базою і над подальшим впровадженням в життя. Нам вдалося переважно частину нормативних документів стосовно реформування системи екстреної медичної допомоги ввести вчасно в дію. Наразі лишилося вирішити питання створення диспетчерських служб, адже саме вони відповідатимуть за оперативність надання медичної допомоги. Новий проект, упевнені в уряді, збереже життя багатьох людей. У Кабінеті міністрів знайшли спосіб зацікавити нових іноземних інвесторів. За документом про внесення змін про держзакупівлі, перевагу отримуватимуть ті підприємці, які мають потужності в Україні. Водночас люди перестали зберігати гроші під матрацами, а почали довіряти банкам. На 19% зріс обсяг депозитів населення, а це 60 мільярдів гривень. Про це та інше далі у сюжеті. Уряд працює над документом про внесення змін до закону про держзакупівлі. За словами прем'єра, ним пропонується надати перевагу вітчизняному виробникові. Документ має стимулювати підприємців розміщувати виробничі потужності, а також сервісні центри в Україні. За словами Миколи Азарова, це не лише розвиватиме вітчизняний бізнес, а й приведе іноземних інвесторів. До 31 грудня 2015 року надати право замовнику у разі проведення процедур закупівель встановлюють до учасників торгів такі кваліфікаційні критерії, як наявність власних виробничих потужностей та або центрів обслуговування на території України. Українці почали витрачати на товари та послуги вдвічі більше, ніж 3 роки тому. За словами голови уряду, за 2012 рік товарообіг збільшився на 16%. І ринок відгукнувся на збільшення попиту. Вперше за 8 років зросло виробництво молока, а ціни на овочі, яйця, цукор, рис та інші харчі знизилися до 22%. Водночас депозити населення в банках сьогодні сягнули 366 мільярдів гривень, що дорівнює річному доходу державного бюджету. А це на 60 мільярдів гривень більше, ніж торік, каже Азаров. Обсяг депозитів громадян у банках виріс минулого року майже на 60 мільярдів гривень, або на 19%. А порівняно з 2009 роком на 155 мільярдів гривень, або на 73%. Депозити населення в банках сьогодні досягли 366 мільярдів. А це, між іншим, дорівнює річним доходам державного бюджету. Також прем'єр доручив підготуватися до епідемії грипу. Мінохорони здоров'я має проконтролювати, чи забезпечені українські лікарні та аптеки медпрепаратами. Як відомо, фахівці чекають на епідемію в Україні наприкінці січня. Медики попереджують, що на нашу державу насувається епідемія грипу. Захворювання зафіксовані в сусідніх Чехії, Польщі. Нічого дивного в сезонній епідемії немає. Питання в тому, щоб країна 100% була до неї готова. Нагадаю, що на початку зими я таке завдання Міністерства охорони здоров'я ставив. Сьогодні є час вимогливо проконтролювати готовність наших медичних закладів
до протидії епідемії грипу і виправити недоліки там, де вони ще залишились. Тому доручаю Міністерству охорони здоров'я терміново здійснити перевірку поліклінік, лікарень, аптечних мереж щодо наявності відповідних лікарських засобів. Українці нарікають на роботу комунальників. Ті, хто написав заяву, отримав компенсацію. Українцям торік повернули майже 9 мільйонів гривень. У Держінспекції з питань захисту прав споживачів переконують, більшість звернень вирішується на користь людей. Інспекція отримала скарг від майже 30 тисяч українців. Найчастіше українці зверталися щодо якості послуг. Наші люди вже становяться більш образованими, можна сказати, так сказати, в своїх правах. И если раньше кто-то не писал, вышел с магазина, приобрел некачественный товар, выбросил в урну, там заплакал или сказал какое-то плохое слово и пошел, и ничего не сделал, то сегодня уже большинство напишут и жалобу, и найдут, кому обратиться. 28 тисяч українців від початку року подали заяви на реєстрацію прав на нерухомість за новою системою. Тепер свідоцтва про право власності видає не бюро технічної інвентаризації, а державні реєстратори або ж нотаріуси. Нові правила у реєстраційній службі – це скорочений перелік документів, створення єдиного державного реєстру речових прав на нерухомість. Крім того, фіксованою стала плата за реєстрацію. Для того, щоб оформити свідоцтво на житлову нерухомість у місті Києві, зареєструвати в БТІ та отримати витяг на нерухоме майно, така вартість становила від 356 гривень до 556 гривень. Наразі за оформлення свідоцтва про право власності на нерухоме майно та отримання витяга сплачується фіксована плата, яка становить 119 гривень за реєстрацію прав і оформлення свідоцтва. Це мито йде в бюджет, і 120 гривень за оформлення витягу. Тобто наразі така плата становить 239 гривень. Як по-новому отримати свідоцтво на право власності, Держреєстраційна служба роз'яснює і по телефону. Від нового року на гарячу лінію установи звернулися понад 200 людей. Консультації отримали і півсотні юридичних осіб. І до подій краю. Засідання комісії соціально-економічного розвитку, на якому мали обговорювати питання фінансування усіх обласних програм бюджету, не відбулося. Причина – неявка депутатів, хоч керівники управлінь були присутні. Засідання перенесли на понеділок 21 січня. Перший заступник голови обласної ради Сергій Терешевський повідомив, що зі свого боку зробить усе для того, щоб засідання все ж таки відбулося і усі питання встигли розглянути до сесії. Вона запланована на 25 січня. Бюджетний процес в Тернопільській області носить рекордне значення в тривалості його проведення. Зазвичай достатньо одного дня або двох днів для того, щоб комісії засіли. Як правило, вони збираються спільно і вирішують питання тих чи інших статей, чи правильно сформований бюджет. Зараз ми пішли таким шляхом за ініціативою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що кожна комісія збирається окремо, окремий день має, і запрошуються керівники комунальних установ. Нов області задаються їм питання, тобто надзвичайно ретельно вивчається кожний пункт і кожна установа, як профінансовано, як що зроблено. Зараз саме я рахую, це настав пік, що самі вже депутати, навіть от я візьму списочок і комісія з соціально-економічного розвитку, якби сама важлива в розгляді бюджету, яка включає раз, два, три представника партії «Свобода», «Єдиний центр», «Партія регіонів» і навіть представники партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не з'явилися, просто, мабуть, стомились від одного і того самого одноманіття, я би так сказав, тому що недавно мені каже депутат з нашого дальнього району, мені приїхати до Тернополя вартує 500 гривень. Може, я вам краще привезу ящик шампанського, ви собі посидіть, повирішуйте ці всі питання, щоб бюджет прийнявся, я приїду на сесію обласної ради. Тому я рахую, що дійсно відбулось таке вже пересичення цього процесу, тому що адміністрація вже
десятий раз не може зачитувати, одне те саме зачитувати. Суть одна та сама, є сесійна зала для того, щоб бюджет приймати, а якщо є у депутата якісь пропозиції чи побажання, вони мають бути там враховані, проголосовані, ставиться за основу і по пунктам йдеться. Тобто неможливо, я рахую, що ми сьогодні дійшли до цієї точки, що вже навіть самі депутати-свободівці не витримують цього детального аналізу бюджету. Народні депутати України Олексій Кайда, Василь Деревляний та Ігор Побер представили на прес-конференції єдиного кандидата у депутати Тернопільської міської ради – Михайла Сиротюка. Вибори відбудуться 3 лютого. Михайла Сиротюка висувають на місце Михайла Головка, який став народним депутатом України. Ви проведені перемовини. Перемовини відбувалися і в Тернополі, і в Києві, і на найвищому рівні партійному. І знаєте, дуже приємно відзначити те, що ми дійшли консенсусу, що ми дійшли спільної думки, спільної згоди для того, щоб показати всій Україні про те, що, напевно, Тернопільщина першою є ластівкою в, власне, висунення єдиного кандидата на, скажімо так, єдиного претендента на депутатське крісло Тернопільської міської ради. Останнім часом вище керівництво наше двох партій, партії «Батьківщина» і партії «Свобода», домовились про спільний похід, на, якщо звільняться місця на місцевому рівні депутатів різних рівнів, про висунення, підтримання єдиного кандидата. І ще є таке уточнення, щоб від якої політичної партії цей кандидат був раніше, і прерогатива тієї політичної партії висувати. Наша обласна організація прийняла рішення, наш підтримало керівництво в Києві, що нам немає що доказувати на сьогоднішній день, хоча наш кандидат вже почав працювати, він готовий був йти до переможного кінця, але є така ситуація, і ми теж прийняли таке рішення, щоб спільний кандидат виграв. Враховуючи ситуацію, яка склалася на попередніх місцевих виборах з паном Сиротюком, так що я думаю, що він достойний кандидат і проведе кампанію і виграє цей округ. Правоохоронці застерігають бути обережними з банківськими картками. Далі сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС «Україна» Тернопільській області. У вас відкритий рахунок у банківській установі, ви є власником кредитної картки, отримуєте зарплату або пенсію через банкомати, значить ви у зоні ризику. Новітній метод збагачення шахраїв – це афери з банківськими картками. Громадяни, піддавшись на переконання злочинців про те, що вони являються працівниками банківських установ, чи хочуть перерахувати гроші у вигляді благодійної допомоги на їх картковий рахунок, виманюють коди сторінок, виманюють коди, необхідні для перерахунку грошових коштів, і таким чином спустошують карткові рахунки громадян. Як свідчить практика, часто серед тих, хто вдається до подібного роду ошукування, є колишні або теперішні нечисті на руку співробітники фінустанов, котрі не тільки мають доступ до бази даних клієнтів, а й зловживають цим. 56-річна жителька обласного центру, повідомивши зловмисникові код банківської картки, втратила 5 тисяч гривень, а інша тернополянка, будучи впевнена, що невідомі мають намір перечислити їй гроші, вказала благодійникам паролі рахунків і в результаті втратила чималу суму. Тернопільські оперативники встановили, що у першому випадку кошти були зняті в Алчевську Луганської області, а в іншому перечислені на картку жительки міста Тараща Київської області. Проте розшукати зловмисників поки не вдалося. Так трапилося і з 30-річною тернополянкою. Жінка через інтернет-крамниці продавала непотрібні їй речі. В оголошенні вказала не лише номер мобільного, а й реквізити кредитної картки. Подзвонила дівчина, і там я розмістила спортивний костюмчик, і вона захотіла його купити. І вона попросила мене скинути їй номер карточки, щоб вона зразу оплатила. Вона вже через буквально 15 хвилин все оплатить і все підходить, і потім скине мені адресу, на яку треба відіслати цей костюмчик. Ну, я на це, якби, коли поклала трубку, я їй скинула свої дані.
картковий рахунок, номер карточки, якби і фамілія, ім'я по батькові. Буквально після того подзвонив до мене чоловік. На номер я не подивилася. Невідомі представилися співробітниками Служби безпеки банку і запропонували змінити пін-код. Аби переконати тернополянку у необхідності такої процедури, налякали втратою грошей. Далі на мобільний потерпілої надійшло смс-повідомлення, і його зміст жінка переказала невідомим, будучи впевненою, що це необхідно для її безпеки. А насправді вказала пароль доступу до послуги «Екстрені гроші». І коли вони в той момент, коли вони клали трубку, я вже подивилася, мені прийшла зворотні смс-ка, що з мого рахунку були зняти кошти. Повністю всі. І от я просто на своєму прикладі хочу розказати людям, щоб вони просто були уважними. І дивилися, приватбанківський номер, коли до вас дзвонять, він починається на 056, на ніякому разі не 067 чи якогось іншого оператора. Міліціонери застерігають, реальніше вберегтися від подібного роду злодіянь, ніж розраховувати на повернення втраченого. А ще варто запам'ятати декілька порад. Намагайтеся не подавати в засобах масової інформації, в оголошеннях про купівлю чи продаж товарів номеру карткового рахунку одночасно з номером мобільного телефону, до якого він прив'язаний системою інтернет-банкінгу. Нікому і за жодних обставин не надавайте особистої інформації, особливо в телефонному режимі. Уважно читайте смс-повідомлення, які приходять на ваш мобільний телефон, якщо вас переконують у ризику втратити кошти чи інформують про будь-які інші банківські операції та вимагають надати якісь дані. Не поспішайте. Краще зателефонуйте на гарячу лінію фінансової установи. На кожній картці номери телефонів вказані. Пам'ятайте, у таких ситуаціях ваша фінансова безпека залежить тільки від вас. Будьте обережні. Кліматичні зміни, які почалися у країні ще у 90-х, стають дедалі помітнішими. Чітко видно їх наслідки на Тернопільщині. Про це у наступному сюжеті. Зміна клімату негативно впливає на господарську діяльність Тернопільщини. Значно погіршується стан довкілля і зростає різниця між показниками погодних умов, характерних для нашого краю, і тих, які ми маємо зараз. Підвищення температури, це вже доведено статистично. Раз. Друге, виникнення таких явищ погодних, які не характерні були для, скажімо, нашої території до цього. Спека, далі шквали і інші явища. Тобто на сьогоднішній день клімат конкретно Тернопільщини як частини України зміниться в сторону континентальності. А ще спекотне літо, сувора зима, зменшення кількості вологи, які спостерігаємо на Тернопіллі, також раніше не були особливістю цієї місцевості. А вже як похідними з'являються інші явища, зниження рівня ґрунтових вод, зниження рівня підземних вод, обміління річок водойм, навіть зникнення джерел окремих, поява інвазивних видів рослин. В області уже тривалий час росте амброзія полинолиста, яка є алергеном, небезпечною для здоров'я людей через шкідливий пилок. Поширилися у краї й інші агресивні види рослин, які витісняють аборигенні. Міжнародні організації проводять семінари щодо того, як підготуватися до кліматичних змін, які ще попереду. На Тернопільщині, каже Орест Цінгалевич, погіршується стан відкритих водойм. Найбільше забруднені ті, що у населених пунктах. Вже на цей рік десь планується побудувати 6 потужних очисних споруд у населених пунктах. Це був би досить потужний крок для виправлення ситуації, якщо так станеться. І ми взагалі зараз ведемо досить жорстку політику в плані забезпечення чистоти води. Міжконфесійне водосвяття з нагоди свята Хрещення Господнього, або як його називають у народі Водохреща чи Йордан, відбудеться у Тернополі в суботу 19 січня. Водосвяття відбуватиметься біля хреста, встановленого на набережні Тернопільського ставу. Початок о 12-й годині. Різдвяна шопка традиційно символізує початок нового життя. Сьогодні шопка на Тернопільському театральному майдані поповнилась новими мешканцями. Овечки, яку привезли туди на час зимових свят, народились двоє ягнят – чорне і біле. Працівники, які доглядають за шопкою, кажуть, що хоч пологи передчасні, новонароджені цілком здорові. Зараз їм потрібне сухе і тепле місце.
Ми вважаємо, що це добрий знак, це Боже благословення, значить, наше місто буде процвітати, розвиватися. Бо це дійсно приємна подія. Ну, мені, наприклад, невідомі якісь такі ще випадки, наприклад, по Україні, щоб отак на відкритій території фактично. Мороз їх зараз наші працівники об'єднання парків заберуть в зоокуток, вигодують, вигріють, з ними поїде їхня мама, звичайно, що. Ну, і відповідно вони будуть жити і рости в Тернополі, в зоокутку. А завтра у селищі міського типу Товсте Заліщицького району відкриють та освятять купіль святого Івана Хрестителя при церкві святого архістратига Михаїла. О 13-й годині у церкві відбудеться свята літургія, після якої процесійною ходою представники духовенства та парафіяни пройдуть до купелі. Ми дізнаємося про подробиці історичних подій завдяки документам, речам, які були загублені, але знайшлися, щоб розповісти про той час не одному поколінню. На зберігання Тернопільському історико-меморіальному музею політв'язнів передали унікальні знахідки часів військових дій ОУН-УПА, які саме, дивіться у сюжеті. Ще наприкінці 50-х років у селі Росохач Чортківського району жителі випадково натрапили на закопану в землі залізну валізу, призначену для зберігання і транспортування ліків часів Австро-Угорщини. Відкопали й казанок для їжі і флягу для води, які належали воякам ОУН-УПА. Казанок для їжі, який має вигравовано на своїй тельній стороні українець, бий москаля і внизу підпис УПА. Водночас на звороті є підпис «Чорний ліс» 1947 рік. Тобто ми припускаємо, що це казанок, який використовувався повстанцями з військової округи Говерля. Це є Івано-Франківщина, а «Чорний ліс» був тактичний відтинок військової округи Говерля. Ці речі довго переховувались, і про них ніхто не знав. Музею їх передали лише зараз. Найбільш цінною знахідкою працівники вважають неформальну відзнаку упівців за хоробрість. Зі зворотнього боку можна побачити напис «Стрий самбір Сколи, 1947 рік». Такої медалі офіційно не існувало. Тобто ми знаємо в медалі там медаль за бойові заслуги, там золотий хрест за бойові заслуги та інші, але такої медалі не було. Тобто можна припустити, що ця медаль є виключно саморобною. Територія Чортківського району була місцем активної боротьби ОУН-УПА за незалежність України, яка тривала до початку 50-х років. Тому не випадково, що ці знахідки виявили саме там. Ми би хотіли закликати тернополян та жителів області, якщо в них є такі раритети, не тримати їх вдома, приносити їх в музей. Хай це стає державним, хай це стає національним надбанням, хай на ці речі дивляться люди для того, щоб ми мали живих свідків історії, для того, щоб ми могли розказувати тим самим дітям чи учням, які приходять до нас в музей, ось яка була історія, яка була правдива історія і як от ті хлопці воювали. Це був останній сюжет нашого випуску. Дякую за увагу, гарного вечора і зустрінемось завтра.